АТРу пообещали погасить долги. Премьер-министр Яценюк поручил выделить 5 миллионов гривен из госбюджета на оплату долга Первого крымско-татарского телеканала. По словам министра информационной политики Юрия Стытя, в ходе переговоров со шведской компанией СЭС «Астра», которой АТР задолжал около 10 миллионов гривен, была достигнута договоренность, что деятельность АТР не будет остановлена до решения вопроса с задолженностью. Але тим не менше, незважаючи на те, що це є комерційний телеканал, влада України має зараз гарантувати і знайти кошти в бюджеті країни для того, щоб єдиний в світі кримсько-татарський телеканал, який сповідує чесність і говорить про гідність кримсько-татарського народу, не зник з ефіру. Тому я просив би дати доручення Мінфіну, Мінсоцполітики і Мінінформполітики, щоб протягом 2 тижнів ми знайшли рішення і ці кошти надали кримсько-татарському телеканалу АТР, щоб він ліквідував цю заборгованість, та відповідно далі кримсько-татарський телеканал АТР міг мовити в світі і розповідати про кримських татар, які залишились в Криму на, сподіваюсь, тимчасово окупованій території України. Дякую, Юра. Тобто частину заборгованості, я так розумію, ви провели переговори. Якщо ми сплатимо частину заборгованості, то іншу частину вони спишуть. Так. У нас в бюджеті було в поточному році близько 60 мільйонів на підтримку кримсько-татарського народу. Так, це було затверджено бюджетом за нашою кабмінівською пропозицією Верховної Ради. Тому я прошу Міністерство фінансів разом з Міністерством інформаційної політики, Вячеслав Анатолійович, вас взяти під контроль для того, щоб ми 5 мільйонів і Мінсоц, там розпорядник міністерства, він у тебе, Павло? Значить, ти тоді як основний розпорядник бюджетних коштів, от, щоб ми швиденько погасили цих 5 мільйонів, а 5 мільйонів тоді, я так розумію, Юр, ви вже допрацюєте, щоб ми їх списали, щоб канал функціонував. Я дякую за те, що ви провели ці переговори. Дякую.